Прогноз погоди на понеділок, 28 листопада. Схід сонця – 7 година 12 хвилин. Захід – 16 година 8 хвилин. Місяць у Скорпіоні, Стрільці – 29 місячна доба. За народним календарем 28 листопада вшановується пам'ять сповідників – Гурія, Самона і Авива. У народі цей день називали Гур'євим і відзначали – сніг, що випав на Гурія, аж до весни не розтане. На Гур'їв день зима з коня злітає, встає на ноги, кує сиві морози, стелить річками, озерами крижані мости, сипле з одного рукава сніг, а з іншого – іній. Багато снігу цього дня передвіщає врожайний рік, а похмура погода – мокрий травень. А ось якою буде погода 28 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 листопада 2016 року у Миколаєві та області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер північно-західний – від 2 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 86%. В Миколаєві нічна температура – плюс 1 градус, в день – плюс 3 градуси. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 1, плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 3-6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.